Це обзор мого Джорджа МТБ. Всім здорова, це обзор мого Джорджа МТБ Дартмуртус X-Player. Чина. А що вообще можна зробити тут? Дей. І так, почнемо ми цей огляд з, напевно, найголовнішого, це рама. Рама тут не змінилась. Вона така сама, як була в попередніх бекчеках, оглядах мого велика. Це Дартмуртус X-Player 2016 року. Еска. Подейкують, що це найкраща рама із серії Dartmoor плеєрів. Я, в принципі, згоден. Вона топова, їй вже немало років, але вона все ще живе у мене, все чудово. Тому поки не зламається, явно її не буду міняти. Мене дуже вона влаштовує. Коротше, тут все по кайфу. Кажуть, що сильно загнутий угол рульової, але мені і так по кайфу. Дуже зручна рама, як на мене. Давайте підемо далі вниз, до цієї чудової вилочки. Це Rockshox Spike DJ, на 100 ходу, звісно ж. І все по кайфу. Є все, що треба для щастя Дьортера. Ну, на той рік, класно, мене дуже влаштує. 15-та оська, 100 хода, ну, все як завжди. Звичайний пайк діджей. Тільки зібраний з різних частин. Дуже кайфова, легка вилка, на ній майже всі зараз Дьортери катаються, і мене вона повністю влаштовує. Прям отак от кайф. Ну, тільки ціна її не влаштовує. Ну, я вже купив, то що буду робити? Я ще досі. Серега, я скоро віддам ще 1000. Якщо ми вже тут спереду, давайте дивитися далі. Втулочка, тут Новатек, якась там, я зараз вам прочитаю. Байк падає, типу. І так, передня втулочка, я зараз читаю, бо я, ну, це неможливо запам'ятати. Novatek DO41SB15. Novatek може щось з неймінгом, краще подивити. Ну, ладно. В принципі, кайфова дешева втулка, взяв на OLX за там, 750 гривень. Імба. Да, ціни я не буду розказувати на це все. Да, бо це так буде сильно довго. Далі, з компонентів переднього колеса, це у нас спиці. Спиці тут у нас FireEye, їм вже більше року, але кайфово держуть, не розкручуються самі. Ставлю лайк спицям FireEye. Обут тут Winman Disc Bull. Я неправильно сказав Winman, але я не дуже розумію, як правильно казати цю назву, тому, ну, як є, так є. І закінчимо обзор цього переднього колеса покрою. Покришечка у нас це Continental Race King. 2,2 ширина, класно. От наперед мені класно. Вона не така вже й дорога і доволі легка. Типа, рекомендую. І до речі, це переднє колесо, ну і заднє. Мені зібрав Артем Animeven Lover. Підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на нього, на його інсту. Артем Animeven Lover. Якщо щось з колесами буде не так, щось там буде ламатись, то відписуйтесь. Але поки що підписуйтесь на його інсту. У нього там такий інста-влог, як ніби у нього підписчиків 1010, а у нього там 200 підписчиків чи скільки, я не пам'ятаю. Так що, ну, виправляємося, ну, нормальний тип. А, ще ми забули за рульову. Рульова тут з 2-4 частин. Тут знизу тут 1.5, зверху поняття не маю. І яка різниця? Нормальна рульова. Іноді розкручується. І що я можу сказати? Проставочка на нейм, правда? Блін. Винос Хузефелд. От цей винос. Винос тут Хузефелд. Так, він може бути не дуже короткий і не дуже легкий, але він такий крепкий, що це жесть. Імба. Мені треба пересадитися казати. Коротше, не жалуюсь. Хоч він трохи важкий, там, нічого страшного. Мене він повністю влаштовує, я його не буду міняти. Напишіть, що ви думаєте про байк, про якість відоса, що можна може покращити. Ну або якщо вам просто сподобалось, то поставте лайк і поставте сердечко в коменти. Рулить, якщо не помиляюсь, Dartmoor Nitro High. Михалочка Grace. Ну так, чисто, щоб знали. Нормальна мігалочка. Я просто її не знімаю зараз. От раніше постійно знімав, а потім назад ставив, коли ввечері їдеш до того. А тут я просто її не знімаю, а що, вона не заважає, типу. Просто протягла мені анод на рулі, та й все. Дартмур, фарбуйте краще свої рулі, а то що за діла? Ну, типу, no way. І що ж це в мене тут за гріпси? А це VTP Perfect. Ну, для мене. Хоча я не дуже довго катався з того часу, як я їх поставив. Все одно, от у мого друга, який катався десь так же, гріпси стерлись швидше, ніж у мене. Для мене вони справді перфект. Ну, класно. Берендички нормальні, ще не здохли нафіг. Гріпси, от для мене прям в натурі топчик. Оце раджу. Імба. А, до речі, посилання на інсту Серьоги, який мені продав вилку, буде десь тут. І так, ідемо далі. Зажим сідушечки тут. Новнейм чи ні, поняття не маю, ну нормальний. Але він під шестигранник і гарний. Тому класно. Підсиділ тут взагалі 35-сантиметровий Саброса. Так що весело, можна дуже високо підняти сідуху. Шестигранник я не взяв, себе не покажу, жалко. Дуже навіть шкода.
Якщо дуже чекати, тут BSD Johnny Sin, дуже навіть гарна, м'яка і класна. По вазі не знаю, що, ну, вона не дуже важка, нормально. Головне, що м'яка. Далі йдемо тако трохи вниз. Штани тут. Trovative Dissident. Система DAB. Каретичка йшла з ними тут, як і цепочка. Так що отак от. Поміняв я свій байк недавно на стандарт DAB. Дуже-дуже гарні, мені дуже подобається. Взяв у Андрія Гонтаря, він робить кайфові кепочки. Посилання на інсту буде там. Сьогодні весь відос на реклама від людей, які мені не платять. Ну вони нормальні типи, так що підписуємося. От у Андрія взагалі дуже-дуже класні кепочки. Побачте, побачте, зайдете на їх профіль, побачте. Що ж, педалі тут BSD Safari, чорного кольору. Вони мене стоять вже більше року. Одна трохи розкрутилась, але вони хоча б не розвалились повністю, як мої попередні Stolen Thermalite за менш ніж за рік. Ці більше року тільки розкрутились. Нормально. І давайте поміняємо локацію, бо так щось трохи скучно вже, да? До речі, якщо вам цей відео справді сподобався, не забудьте про лайк та комент, напишіть, чи воно було нормально по якості, чи звук був нормальний. Напишіть, чи вам це сподобалось взагалі. З самого-самого заду байка. У нас є покрижечка Maxxis DTH, ширина там щось 2.15, щось таке. Як для заднього покрив, кайфово, бо вона кевларова і легка. Так що кайф. Колесо заднє мені зібрав теж Artemio Van Lover. Пись тут FireEye, теж кайфові, ну от ці щось у мене розкручується. Не знаю. Я підкрутив і нормально. Блін, я тупо забув слово одне, воно вилетіло з голови. Пиці і є зверху ще такі штучки. Коротше, вони латуні. Я тут вставлю слово, як воно називається. Не, я тупо забув. І втулочка тут Canyon Stitch 360. До речі, я забув про цепку. Тому кажу, цепка тут КМС-ка, я не пам'ятаю, яка точно, 710 чи там 510. Коротше, цепка дуже класна і надійна, хоч і не дуже легка, байдуже. Вона дуже-дуже надійна, вона не рветься просто так, взагалі, байдуже їй на все. Дуже мені подобається. То і ця штучка, я теж забув це слово, щоб цепка не била пір'я, хоча вони вже там побиті, ну, так, для красоти вона в мене. Тут типа Giant, типа норм, що можна сказати. Є пара синіх надписей, то воно підходить. Класно. Ну, я думаю, що це все. Отак і зловили барчик і поїхали. Сподіваюсь, всім сподобався цей відео, та ви залиште лайк та комент під ним. Всім пока!